Чимало людей полюбляє осінь через те, що можна позбирати гриби у лісі. Це Назар. Хлопчик вперше приїхав на тихе полювання із родиною в ліси Мізоча. Приїхав в ліс перший раз. Мені дуже сподобалось. Буду їздити сюди ще. Цьогоріч грибів чимало. Якщо ж знати місця, можна назбирати цілий кошик. І не один. На Сарненщині найчастіше зустрічаються лисички та зеленушки. Ближче до Острощини можна назбирати ружиків. А на Костопільщині щастить знайти білі польські гриби та чорний груздь. Утім, є і ті, хто не є любителем тихого полювання, тому гриби купують. На одному з рівненських базарів можна знайти чимало відер з ними. Хоча продавці кажуть, що зараз знайти їх нелегко. Ну дуже зараз складно збирати гриби, тому що пало листя, а гриби ростуть білі по мішаних лісах. А як часто збираєте загалом? Ну часто, два рази на неділю, три. Як не буде морозів, то будуть гриби. Звичайно, що складно. А де ви їх збираєте? Костопільський район. Ну багато. Не дуже багато, так що бачу, але беруть. Якщо білий гарний гриб, то беруть. Ну, білі, звичайно, найпопулярніші. Зеленичка йде на засолку, на мариновку. Польський популярний теж. Ціни на них коливаються. Так, за відерце польських грибів можна віддати від 100 гривень. Утім, як зазначають місцеві, купують винятково у перевірених продавців. Купую. А як часто? Часто? Ну, раз у тиждень зараз. Купую, закриваю, жарю. Ну так, да, звичайно. Питаю, чи їх перевіряли, чи ні. Загалом. Перевірених. Не хвилюйтесь за своє ні. здоров'я? Ні. А де, знаєте, де збирають зазвичай? Знаю. Де, в Корицький район. Проте варто пам'ятати, що окрім їстівних грибів є і отруйні, тому необхідно бути дуже обережними. Заступниця директора Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Гашовська зазначає, що симптоми можуть бути різними і залежить від грибів. Симптоми отруєння грибами можуть бути дуже різні. Це все залежить від того, який гриб споживала людина і яку він містить отруту. Тож до симптомів належать такі прояви, як тошнота, блювота, діарея, різкі болі в животі. Можуть бути марення, можуть бути галюцинації, навіть може підвищуватися температура людини, можуть бути холодні кінцівки рук та ніг. Утім, через зниження температури зовсім скоро грибний сезон закінчиться. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.